Через урочисті заходи, які сьогодні і завтра проходять в Україні, правоохоронці переходять на посилений режим роботи. Порядок на вулицях забезпечуватимуть понад 20 тисяч силовиків. У бойовій готовності і рятувальники. Збільшиться також кількість прикордонників на російсько-українському кордоні з боку Донбасу. Найбільше різних акцій поліція очікує завтра. Зафіксовано понад 1000 відповідних заявок. Участь планують взяти у них понад 600 тисяч людей. Наймасовіші заходи заплановані в столиці. Урочистості планують початися з 9 ранку. Поліцейські не відкидають провокації, але до них вони готові. Силовики ще раз нагадують, аби люди не брали символіку, пов'язану з комунізмом, нацизмом та Радянським Союзом, а також не чіпляли так звану георгіївську стрічку. В Україні вона заборонена. За її носіння передбачено кримінальну та адміністративну відповідальність. Штраф до 5 тисяч гривень або ув'язнення до 10 років. Реакція правоохоронців на будь-які деструктивні дії, або ж не дай Господь, будь-які насильницькі дії або спроби силових провокацій буде жорсткою і адекватною в рамках законів України.